Засідання на Банковій. Президент скликав РНБО. Відомо, що готуються нові санкції. Але хто під них потрапить? Водійські права по-новому. В Україні змінили правила отримання посвідчень. Як тепер відбуваються іспити і чи можливий онлайн-варіант? Мрія чи реальність? Уряд обіцяє лікарям 20 тисяч мінімалки. Чи здійснена ця місія і чи вірить у неї сам медперсонал? Субмарини розбрату. Як Джо Байден посварив Францію з Австралією і з ким тепер Париж будуватиме свій атомний флот? Лімітовані екземпляри із приватних колекцій. У Києві стартував фестиваль ретро-авто. Чим прославились і як виглядають машини, яких не побачиш на дорогах? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Моніторинг олігархів та санкції через вибори до Держдуми Росії. Традиційне для п'ятниці засідання Ради національної безпеки та оборони відбулося вже сьогодні ввечері. Що на ньому вирішили, все чула наша Анна Каменєва. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Аню, я тебе вітаю, розповідай подробиці. Вітаю, Наталю. Сьогоднішнє засідання Радбезу без гучних сенсацій, утім, без санкцій, традиційних санкцій не обійшлося. Цього разу обмеження ввели проти тих осіб, хто бере участь або допомагає проводити вибори до Російської Держдуми на окупованих українських територіях в Криму та Донецькій і Луганських областях. Україна не визнає їх легітимності і до цього ж закликає і всю світову спільноту. До санкційного списку сьогодні потрапило понад 80 людей. Під санкціями у нас 53 члени територіальних виборчих комісій, 33 кандидати в Держдуму, 7 посадових осіб, які були безпосередньо причетні до, я ще забув наголос зробити, дуже важливий, 7 співробітників Федеральної служби безпеки Російської Федерації, які мали безпосереднє відношення до отруєння Олексія Навального. Вони так само сьогодні у нас попали під санкції. В РНБО обіцяють, далі буде. І під санкції потраплять і агітатори, і члени комісії, і навіть спостерігачі з інших країн. Вже відомо про такі наміри громадян Франції, Венесуели та Сербії. Тож в Радбезі попередили, якщо вони приїдуть в окупований Крим та Донбас на вибори, санкції їм не уникнути. Що ж до паспортизації, примусової паспортизації українців російськими паспортами, то за різними оцінками їх отримало 630-740 тисяч людей. Також на засіданні в РНБО сьогодні заявили, що вже готові рахувати і відстежувати олігархів. Хоча сам законопроект в парламенті у другому читанні ще не проголосований, та й документ очікує ще оцінки та висновку Венеційської комісії. Утім, в Радбезі вже заявили, систему моніторингу створили. Така система готова, вона має три рівня роботи, вона може працювати з документами відкритими, вона може працювати з документами для службового користування, вона може працювати з документами, які мають гриф таємно. Таких систем в нашій державі майже не існує. Це перша система, яка має таку розгалужену, скажімо так, систему і таку має такий захист. Прес-секретар президента також повідомив і про запланований візит Володимира Зеленського до США. Він розпочнеться вже у понеділок. Володимир Зеленський візьме участь у Генеральній асамблеї ООН, матиме там промову, також матиме низку двосторонніх зустрічей з лідерами інших держав, з представниками міжнародних організацій, зокрема з генеральним секретарем ООН, з представниками бізнесу, з інвесторами і з українською громадою у США. Також на засіданні Радбезу затвердили бюджет на наступний рік оборонного сектору. Це, як і раніше озвучували в уряді, майже 320 мільярдів гривень. А ще РНБО офіційно допустила представників інших країн до навчань, спільних навчань із НАТО, які вже наступного тижня стартують в Україні. Студія.
Дякую тобі, Аню. Це була Анна Каменєва про результати засідання Ради національної безпеки та оборони. І ще раз про законопроект, у якому Радбез є каменем спотикання, законопроект про деолігархізацію. У документі пропонують, аби саме РНБО визначала, хто є олігархом і хто, і це викликає суперечки. Та попри це, сьогодні профільний комітет парламенту проаналізував законопроект і з 1200 поправок залишили лише 13. Крім того, комітет пропонує депутатам розглядати документ за новою спецпроцедурою. Суть її дуже проста – не дати нардепам правити документ після винесення його до зали голосувань. Частина парламентарів вже поскаржилась на грубе порушення регламенту. А я нагадаю, що українську ініціативу боротьби з олігархатом нині аналізує Венеційська комісія. Туди законопроект надіслали після критики омбудсмена Людмили Денісової та кількох фракцій. Утім, у монобільшості вже заявили, що критика аж ніяк не скасує ухвалення закону про деолігархізацію. І сьогодні ж омбудсмен повідомила про нові порушення прав людини. Йдеться вже не про законодавчі норми, а про воєнні злочини. За її даними, на окупованих територіях Донбасу сили утримують 30 жінок, 5 з яких потребують невідкладної медичної допомоги. Також, за даними нашої розвідки, противник під час навчань на окупованій території обстріляв село, є там постраждалі, перепалує нашим армійцям. Всі деталі розкаже Руслан Сміщук. Це передові позиції навпроти окупованої Горлівки. Днями тут був потужний ворожий обстріл. Я якраз виходив, перевіряв пост, і це почали вони, ну, з тяжкої зброї нас бомбувати. Вояки показують нам наслідки обстрілу. Другий приход упав сюди, теж осколки розлетілися, можна так сказати, зрубали. Зараз чітко видно вирву. Тут працювала стволка, було чути гул іменно гусянки, тобто перед тим, як приїхали, відпрацювали і поїхали. Всі були плюс-мінус готові. От. І от таких от сюрпризів дуже багато у нас зараз можна знайти. Працювали вони інтенсивно, з інтервалом 2-3 хвилини. Доки ми переміщуємося між позиціями, нас супроводжує вівчарка Ельза. Тварина героїчна. Після нашого приїзду, тобто противник вирішив нас задарити сюрпризами і накидали вони дуже такий славнозвісний вибуховий пристрій, як ПОМ-2Р. І оце чудо, бігаючи по посадці, можна так сказати, зняло його. Якби не вона, можливо, хтось би міг і залишитися тут. Так що ми їй безмежно вдячні, ми всі її дуже сильно любимо, да? Красунька. Але самій Ельзі тоді добряче дісталося. В неї було виявлено 8 невеликих осколків, які лікарі прийняли рішення не вилучати, тобто вони дуже дрібненькі були. Але після того вона стала нашим талісманом, і кожного разу під час обстрілу вона голосно лає, так ніби попереджує, що зараз буде небезпека і вам потрібно ховатися. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу зафіксовано щонайменше 8 ворожих обстрілів, більшість із мінометів та гармат. З Донеччини Руслан Смещук, Богдан Савруцький та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Вибух у Кривому Розі рвонуло вранці у квартирі на 7-му поверсі. Там саме був дідусь із 3 онуками. Після вибуху почалася пожежа, і коли на місце прибули рятувальники, вся квартира вже була у вогні. Та надзвичайники швидко його приборкали, дідуся онуків вивели з повітря і також врятували 10-річного хлопця із сусідньої квартири. Що саме вибухнуло, зараз розбираються експерти. Ковідні показники стабільно зростають. В Україні за минулу добу більше ніж 6,5 тисяч нових інфікувань. При цьому одужали майже 2 тисячі людей. Госпіталізовано понад 1,5 тисячі. І найбільше захворювань у Харківській, Львівській, Дніпропетровській, Одеській областях та у столиці. У Мінохорони здоров'я дозволили вакцинні вольності, дали добро на комбінування препаратів. Тобто перша доза може бути однією вакциною, друга – іншою. Щоправда, змішувати можна лише Модерну та Pfizer. Їхня комбінація не впливає на ефективність і є цілком безпечною, так кажуть у МОЗі. Причому, яка із вакцин буде першою, а яка другою, значення не має. Мінімальна зарплата – 20 тисяч гривень. Вже із нового року це має стати реальністю для українських лікарів. Так вирішили у Кабміні, закріпили це у проєкті державного бюджету і обіцяють, що зросте також мінімалка у молодшого медперсоналу, у медсестер та санітарів. Чи не буде проблеми з зарплатними обіцянками, розбиралися мої колеги.
Ось так відбувається прийом пацієнтів у районній лікарні села Мошне. Людей сюди звертається чимало, розповідають медсестри. Селяни здебільшого йдуть не в амбулаторію, а одразу біжать до лікарні. Я вам чуть-чуть оброблю, потихнічку, добре? Давайте. Щоправда, винагорода за таку роботу мізерна. За 25 років стажу пані Валентина на руки отримує трохи більше, ніж 5 тисяч гривень. І це за умови, що адміністрація закладу дотягує зарплату до загального рівня мінімальної. Адже посадовий оклад медичної сестри – всього 3700. Я після операції, то я зараз не підробляюся. А до цього я тягнула дві роботи. Я тут працювала і, помимо того, в селі працювала, підробляла в аптеці. А зараз здоров'я трошки вже не те. І така ситуація у вторинній ланці майже скрізь. Посадові оклади медиків ледве дотягують до мінімалки. Тому медичні сестри та лікарі із заздрістю дивляться в бік колег із сімейної медицини. У них платня в рази більша та й роботи значно менше. Тож деякі медзаклади вирівнюють цю різницю за рахунок коштів від НСЗУ. Та в цій лікарні законтрактовано лише 5 пакетів надання послуг. Тому заклад ледве зводить кінці з кінцями і ходить по замкненому колу. Аби підписати додаткові договори, потрібні спеціалісти, а на таку зарплату люди просто не йдуть. Через те, що не йдуть спеціалісти, я не можу розширити пакети послуг для того, щоб отримати більше коштів від Національної служби здоров'я України. Вихід або збільшувати ціну послуги на вторинки, або має бути якийсь або взаєморозрахунок між первинкою і вторинною ланкою. Уже наступного року все зміниться, запевняють в уряді. У проєкті бюджету вперше закріпили мінімальну зарплату для медиків – і лікарів, і медсестер. На програму медичних гарантій додано 33,8 мільярда гривень порівняно з 2021 роком. Ці кошти будуть спрямовані на виконання указу президента для збільшення заробітних плат медичних працівників. У 2022 році медична сестра повинна отримати 13 500 гривень, лікар – 20 тисяч. І це мінімальні заробітні плати. Та чи вистачить грошей у бюджеті на фінансування підвищених зарплат? І чи не буде перебоїв із цим? Експерти запевняють, залежатиме це від багатьох чинників. Наш бюджет є завідомо дефіцитним, і цей дефіцит він покривається запозиченнями. Якщо план по запозиченням не виконується урядом, якщо уряд не позичає там таку кількість грошей, як передбачено бюджетом, то відповідно виникають проблеми з фінансуванням. Відповідно, ми спостерігали проблеми попередніх років з виплатою цих антиковідних чи вже ковідних надбавок лікарям, які безпосередньо працюють з такими хворими. Більше того, уряд планує наповнювати бюджети за рахунок підвищення податків. Хоча саме цей скандальний законопроект 5600 ще навіть не пройшов парламент. Велика кількість витрат, вони прив'язані до підвищення податкового тягаря. Депутати, вони будуть поставлені на таку розтяжку. Хочеш гроші на округ, хочеш гроші на будівництво, хочеш, щоб там фінансувалися школи і медицина на твоєму окрузі, чи де ти там закріплений. Голосуй за законопроект 5600, яким збільшується оподаткування бізнесу і громадян. Чи підуть на це нардепи, покаже вже наступний тиждень. Адже тоді в парламенті планують розглянути цей скандальний законопроект у другому читанні. А ще урядовці презентують і сам проект бюджету. Анна Каменєва, Станіслав Кухарчук, Євген Камінський, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал «Інтер». У Росії почалися вибори у Держдуму. Триватимуть вони 3 дні, до неділі включно. Про це говорили сьогодні і на засіданні українського Радбезу. Адже цього разу, крім жителів анексованого Криму, до воєвиявлення залучають жителів окупованого Донбасу. Півроку тому федерація почала там активно роздавати російські паспорти. І зараз українців збираються масово звозити для голосування на виборчій дільниці у Ростов. Україна висловлює рішучу ноту протесту. Вітчизняна МЗС закликає міжнародну спільноту не визнавати незаконні вибори на окупованих територіях України, а також розширити санкції проти Росії. Голодний протест. У Берліні 6 молодиків, 18 днів вже без їжі. Чого вимагають активісти і як їхня акція пов'язана із майбутніми виборами до Бундестагу, розкаже Тетяна Логунова. Голодний страйк заради майбутнього. Група кліматичних активістів розклала намети в центрі Берліна і відмовилася від їжі. Сімон Хелмштедт – один із 6 учасників акції. Крихти в роті не мав уже 18 днів.
Наше голодування безстрокове. Ми припинимо його, щойно наші вимоги виконають. Сподіваємося на людяність. Вимоги в активістів політичні. Вони хочуть особисто зустрітися з трьома головними претендентами на посаду наступного канцлера Німеччини і публічно поговорити з Олафом Шольцом, Арміном Лашетом та Анна-Леною Бербок про кліматичні зміни. Ми, молодь, тут через страх перед майбутнім. Кліматична криза вже наша реальність, але жодна велика партія, що йде на вибори, не запропонувала необхідної програми дій. Ми не будемо з цим миритися. Ми маємо зупинити кліматичні зміни. Кілька днів тому одного з учасників голодування вже забрала швидка. Хлопцю стало зле, він знепритомнів. Нашого друга Якоба госпіталізували в клініку Шаріте. А коли йому покращило, він повернувся і продовжив голодування. І навіть цей драматичний випадок не змусив кандидатів у канцлери виконати наші вимоги. Кандидати в канцлери Німеччини зустрітися з активістами готові, але на своїх умовах. А саме кожен окремо, не публічно та після виборів до парламенту. Від цієї пропозиції голодувальники відмовилися. На акцію вже звернули увагу і у відомстві канцлера Німеччини речник Ангели Меркель закликав протестувальників не ризикувати власним здоров'ям і запевнив, що уряд Німеччини завжди готовий до діалогу з питань клімату. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Франція, США та Австралія посварилися через підводні човни. Австралійський уряд відмовився від укладеного ще 5 років тому контракту із Францією на будівництво 20 субмарин. Натомість вирішив замовити їх у Штатах та Великій Британії. Що сталося після, розкаже Олена Абрамович. Бенкету не буде. Французьке посольство у США скасувало святковий прийом у Вашингтоні, який мав відбутися цієї п'ятниці. І це тільки перший дзвіночок. В Парижі не на жарт обурились через підписання угоди між Австралією та США і Великою Британією про будівництво субмарин. І навіть не стільки на Камберу, яка відмовилась від послуг Франції, скільки на Вашингтон, що запропонував альтернативу. Це одностороннє, брутальне, непередбачуване рішення дуже нагадує мені те, що робив раніше місьє Трамп. На правильній французькій мові це справді удар ножем у спину. Ударом для Парижа стала підписана у середу угода про те, що США та Велика Британія збудують для Австралії підводні човни. Справа в тому, що таке ж замовлення 5 років тому австралійський уряд зробив у французькій компанії, а тепер вирішив розірвати контракт. У Вашингтоні запевнили, консультувались перед цим з Парижем. Останні 24-48 годин, в тому числі до оголошення угоди, ми тримали контакт з французькими колегами щодо неї. Як сказав президент Байден, і я хочу ще раз це підкреслити, ми дуже тісно співпрацюємо з Францією щодо багатьох спільних пріоритетів в Індо-Тихоокеанському регіоні і поза його межами. Не в захваті від такого американсько-британсько-австралійського партнерства і в Брюсселі. В першу чергу через те, що ЄС залишився осторонь, адже мова не лише про субмарини, а й новітні технології їхньої роботи та контроль регіону в цілому. Думаю, що угода такого характеру не готується за кілька днів. Попри це, ні, з нами не консультувалися, хоча ми були зацікавленою стороною. І це знову змушує нас подумати над необхідністю зробити питання європейської стратегічної автономії пріоритетним. В Австралії до виходу з угоди із французами готувалися понад рік. Спочатку сумніви з'явились через хакерську атаку на компанію-виробника. Безпека субмарин стала під загрозою. Не влаштовували австралійців і терміни завершення угоди, які весь час переносили. Та й ціна з моменту підписання зросла майже удвічі – з 30 мільярдів євро до 56 за 12 підводних човнів. Найвагомішим аргументом стали робочі місця. Спочатку французи обіцяли, що 90% виробництва – буде зосереджено в Австралії. Потім знизили до 60, а тоді заявили, що й це неможливо через брак потужностей на материку. Ні, це в жодному разі не ніж у спину. Ми підписали контракт на будівництво субмарин, і він не виконувався. Нам він просто не підходив, тому я дуже радий новій угоді. Ми не зрадники. Французів цікавлять лише гроші, а ми зацікавлені в тому, щоб наші околиці були якомога краще захищені. Французький уряд тепер збирається вимагати від Австралії компенсації за зірваний контракт. І в Парижі пообіцяли захищати свої інтереси до кінця. Олена Абрамович, Олег Невідомський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».
У Єгипті не хочуть визнавати українські сертифікати про вакцинацію проти ковіду. Тамтешня влада вимагає, щоб у паперовому сертифікаті був QR-код. Натомість Україна видає документ про імунізацію без нього. QR-код є в електронному сертифікаті, у додатку «Дія». І поки що Україна та Єгипет не домовилися про взаємне визнання довідок. Але я додам, що потрапити в Єгипет можна і з негативним ПЛР-тестом. Протиковідні ініціативи Кабміну уряд дозволив майбутнім водіям готуватися до іспиту із ПДР дистанційно. Навіть за водійським посвідченням тепер теж можна не їздити. Та чи готові автошколи до такої діджиталізації? Питав Олександр Васильченко. Раніше їздила на пасажирському сидінні, тепер пересідатиме на водійське. Юлію обставини змусили піти в автошколу. Останній місяць вона відвідує теоретичні заняття і сумлінно вчить правила дорожнього руху. І на новину про дистанційне навчання відреагувала скептично. Кому-то, звісно, легше це робити дистанційно, вдома, в приємній для себе обстановці. Мені більше подобається очне навчання, тому що це мене більше дисциплінує. Тобто я вже обдумала це, прийшла, села, без яких-либо відвлечень на щось інше час позанімалась. Цього тижня через коронавірусну статистику в Кабміні вирішили дозволити майбутнім водіям дистанційно готуватися до іспиту з ПДР. Мова йде про забезпечення права на дистанційну форму навчання, як по, що стосується стосовно підготовки водіїв за допомогою єдиної інформаційної системи МВС, так і стосовно можливості отримання через електронний комітет водія посвідчення водія з використанням засобів поштового зв'язку. Щоб перейти на онлайн-навчання, автошкола повинна поінформувати територіальний сервісний центр МВС. У групі дистанційного навчання має бути не більше, ніж 10 учнів. І з цим пунктом профільні заклади не погоджуються. Хто поставив цифру 10 чоловік для автошкол? Если школьников один преподаватель ведет весь Киев. Неужели тут какие-то санитарные нормы играют роль? Скептично ставляться до дистанційного навчання і експерти. Завжди краще все ж таки аудиторна освіта з контролем, ніж дистанційна. І всі це відчули, до речі, під час коронавірусу. Втім, повністю перейти на дистанційне навчання, стверджують викладачі, буде вкрай проблематично. Адже навчити керувати автомобілем на відстані неможливо. За стандартною програмою, кожен учень перед іспитом на отримання водійського посвідчення має від'їздити не менше, ніж 40 годин. Але деяким водіям і цих практичних занять не вистачає. Преподаватель має і вчити, і контролювати, і в якійсь мірі предохраняти від нежелательних послідцій. Тому що чоловік – це ще неопитний, не знаючий, він може педалі спутати. І поки в Україні тільки думають, як запустити дистанційну освіту в автошколах, у Європі це вже практикують. У Німеччині навчатися в автошколі теж можна дистанційно. Онлайн-заняття уряд дозволив понад рік тому через пандемію коронавірусу. Йдеться винятково про теоретичну частину матеріалу. Кожен учень отримує код, за яким може доєднатися до Zoom-конференції і бути присутнім на відеоуроці. На початку заняття необхідно обов'язково показати викладачеві паспорт, аби він пересвідчився, що замість вас не вчиться, наприклад, сусід. Вимикати відеокамеру заборонено протягом усього уроку. Лектор має бачити, що ви його слухаєте, а не робите якісь інші справи. Окрім того, усі дистанційні заняття автошкола записує. І у разі, якщо до закладу прийде комісія з перевіркою і дізнається, що ви вимикали камеру, ваше навчання просто не зарахують і доведеться починати все з нуля. На цьому дистанційка закінчується. Скласти іспит з теорії онлайн не можна. Треба особисто прийти в установу, що його приймає. Ну і звісно, практичні заняття в Німеччині теж не проводять онлайн. Необхідну кількість годин по місту, за його межами, на автобані та в нічний час треба відкатати з інструктором. Як контролюватимуть дистанційне навчання в Україні, поки що невідомо. І чи не обернеться ініціатива з дистанційкою потім на шокуючу статистику ДТП. Олександр Васильченко, Тетяна Логунова, Вадим Ривун, Геннадій Анікеєнко. Подробиці телеканал «Інтер». Аварії на українських дорогах лише за рік побільшало на 20%. Винні в цьому і водії, і перехожі. Одні перевищують швидкість, інші дивляться у телефони, а не під ноги. Як у Кропивницькому дисциплінують учасників руху, бачила Олена Бринза.
Щороку кількість ДТП в Україні тільки зростає. Цьогоріч уже на 20% відзвітували в МВС. Більше є випадків, коли люди потрапляють під колеса просто на пішохідних переходах. Приміром, у Кропивницькому цього літа автівка, за кермом якої був пенсіонер, на швидкості збила жінку. Від початку цього року у місті Кропивницькому за участі пішоходів сталося 58 дорожньо-транспортних пригод, у яких 55 осіб травмовано і одна особа загинула. Через подібні резонансні дорожньо-транспортні пригоди жителі Кропивницького переходять дорогу з острахом. Небезпечно, і це факт, і треба побільше якихось знаків ставити, щоб і дітки це бачили. Тому що в першу чергу це діти, вони не завжди уважні такі, зараз багато гаджетів, відволікаються на них. Завжди треба дивитися по сторонам, хоча навіть якщо там зелений нам світить світ, то треба завжди обережно себе вести. Це жваве перехрестя на вулиці Євгена Тельнова у Кропивницькому. Аби змусити пішоходів бути пильнішими, поліцейські наносять попереджувальні надписи на асфальті. Це трафарети інформаційно-попереджувального характеру, такі як зніми навушники, переведи велосипед, перекоди велосипед через пішохідний перехід, візьми дитину за руку. Вони спрямовані, основна мета – це зниження дорожньо-транспортного травматизму за участю пішоходів. Добрі всі методи, коли вони йдуть в сукупності. У поліції наголошують, пішохідний перехід може бути оснащений усіма існуючими засобами, але все одно залишатися небезпечним. Бо головні причини таких ДТП – неуважність та порушення правил дорожнього руху. Олена Бринза, Володимир Чернишов, подробиці, телеканал «Інтер», Кропивницький. Нагороди за нагороди. Сьогодні у Києві на НСК «Олімпійський» президенти з дружиною та міністри дякували нашим паралімпійцям. Вони, я нагадаю, привезли з Токіо 98 медалей. Все бачив Даніл Снісер. П'ята за кількістю нагород і шоста у медальному залі. У цьогоріч паралімпійські ігри знову стали тріумфальними для України. Хоча склад нашої збірної був порівняно невеликий – 143 спортсмени, у той час як кількість паралімпійців у збірних країн топ-п'ятірки – більше 200. Про секрет успіху говорять самі призери та чемпіони. Це результат тривалої підготовки та волі до перемоги. Від Токіо та самих змагань наші паралімпійці у захваті. На найвищому рівні це і організація від сторони японців. Та, звичайно ж, радість саме українських вболівальників. Це дуже велика честь бути саме зараз, сьогодні, серед справжніх героїв України. Токіо дуже сподобалось. Ось, все дуже гарно пройшло. Тільки що незвично було, коли не було на трибуні нікого. Тобто це перший раз таке було, тиша. Учасників паралімпіади сьогодні вітали на НСК «Олімпійський» президент України разом з дружиною, прем'єр та урядовці. У промові Зеленський назвав спортсменів героями, які об'єднали країну. За кожною медаллю стоїть команда, стоять тренери, лідери, лікарі, помічники, ще багато-багато дуже важливих людей. Тож нашу збірну не практично, а реально представляли спортсмени з 24 областей України та Автономної Республіки Крим. Друга річ – ваша сміливість. Половина збірної вперше була на паралімпіаді. Але ви перемогли хвилювання, перемогли страх. Першу нагороду президент вручив Максиму Кріпаку. Його визнали найкращим спортсменом паралімпіади у Токіо. Він здобув 7 медалей у плаванні, 5 з яких золоті. А вже вдома Максиму присвоїли звання Героя України. Чесно говоря, я немного волнуюсь. Спасибо, що ви оцінили мій труд, який я проходив 20 років. Мої досягнення, яким я стремився в течение 20 років. Мені іскренне приємно це отримати, і я гордо буду це носити звання. Ще 7 років назад Максим в одному з басейнів, який він тренувався перед Ріо, йому сказав: слухай, геть звідси, інвалідам тут не місце. Ми тоді відвоювали ці права. Але я до чого? Україна міняється. Ми міняємо світ разом. Що відношення до людей з інвалідністю, до їх прав в нашій державі міняється і повинно мінятися. Окрім нагород державних, переможці також отримують від держави грошові премії. 125 тисяч доларів за золоту медаль, 80 тисяч доларів за срібло та 55 за бронзу. Даніл Снісер, Олексій Шматов. Подробиці, телеканал «Інтер».
У Харкові правоохоронці упіймали банду іноземців-грабіжників. Ті не лише побили та пограбували двох громадян Лівану, а й змусили їх переказати на рахунок злодіїв електронні кошти. Загалом забрали майже 75 тисяч доларів. Наприкінці серпня четверо зловмисників вдерлися до помешкання ліванців і катували їх, поки ті не згодилися розкрити дані електронного гаманця. У поліції розповіли, що трьох нападників вже упіймали. Під час обшуків у них знайшли банківську карту потерпілого, і зброю, і одяг, у якому вони скоїли цей напад. І тепер їм світить від 8 до 15 років ув'язнення. Організатора нападу копи ще шукають. Громадянин Лівану перебував у своїй квартирі разом із знайомим. Ввечері в двері подзвонила невідома жінка, і коли чоловік відчинив, його вдарили по голові, і в квартиру увірвалося четверо невідомих в масках. 15 вересня були затримані троє іноземців. Суд обрав за зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під варту без права внесення застави. Десяткам українських вишів скоротили фінансування, хоча ці гроші мали йти, зокрема, і на зарплати викладачам. Як тепер виживатимуть вищі навчальні заклади і як таку ситуацію пояснюють у Міносвіти? Про це далі. Скандал спалахнув після заяви Ради ректорів вишів Одеської області. Виявилося, 10 закладам Міносвіти зменшило фінансування більш як на 100 мільйонів гривень. Хоча ці гроші мали піти на сплату комуналки та зарплати викладачам. Тобто на День знань сотні викладачів Одещини мають бути раптово звільнені, що може привести до соціального вибуху, а також вноситься безлад в організацію освітнього процесу. Тобто це означає, що незважаючи на реляції уряду про те, що у них перевиконання надходжень до бюджету, то означає, що дефіцит прихований десь є. І тому у нас виникає проблема з тим, що починає скорочувати якраз фінансування вузів. І така ситуація не лише в Одеській області, а по всій країні. У Міносвіти пояснюють, фінансування зменшили через показники якості освіти в цих вишах. Зокрема, йдеться про кількість студентів та їхній контингент. І дивуються, чому для адміністрації закладів це стало несподіванкою. У 2020 році, чесно кажучи, взагалі останні роки, стало приходити значно менше гарних вступників. І якщо в певних закладах таких людей стає все менше і менше, мені здається, є про чим, над чим задуматись, як керівництво, так і науково-педагогічним працівникам цих університетів. Та в Одеській міськраді згадують нещодавні слова міністра освіти про те, що кількість вишів потрібно вдвічі скоротити. І про те, що на таку оптимізацію Світовий банк готовий виділити 200 мільйонів доларів. Тобто, о чому ти говориш? Що міжнародні організації фінансові, що руководство нашої країни абсолютно не заінтересоване в тому, щоб у нас було велике число вузів, в тому, щоб у нас було велике число людей, отримавших вище образування. А ведь ми ж повинні бути заінтересовані, щоб у нас було як можна більше висококваліфікованих кадрів в нашій країні. З однієї сторони, нас зажимають по ціні газу, з іншої сторони, продають нашу землю, з третьої сторони, уменшають кількість людей, способних щось в цій країні зробити, вимивають людей за границю і... То же самое происходит с людьми, которые получают высшее образование. Я считаю, что такая политика имеет деструктивное влияние на наше государство в целом. Потому что не может государство существовать без умных, образованных людей. За останньою інформацією, в Міносвіти відреагували на звернення одеських ректорів та пообіцяли знайти гроші в резервному фонді. Та коли і скільки, поки що невідомо. Костянтин Рідін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Одеса. Їх цьому не вчили, і це точно не їхня робота, а більшість із них опинились у вирі подій випадково, але не розгубилися. Народних героїв у професійне свято рятувальників відзначив президент Володимир Зеленський, нагородили і працівники ОДСНС. Історії звичайних українців і тих, хто рятує людей роками, розкаже Тарас Пилипець. Історія про те, як 12-річна дівчинка на Закарпатті врятувала 4 дітей, розчулила всю країну. Сталося це ще в липні. Селище Ясіння накрила потужна злива. Таня з 7-річним братиком та сусідськими дітьми в цей час гралися на подвір'ї. Батьків удома не було. Піднімалася річка і ми забігли в будинок. Та я тамка виключила електрику по всьому домі і побігла до своїх братиків і сестричок. Ще тоді нашій знімальній групі дівчинка зізналася, що в майбутньому хоче стати рятувальницею. Минуло більше, ніж 2 місяці, і ось мрія Тетяни здійснилася. Із рук президента дівчинка отримує відзнаку – герой-рятувальник року, а також особливий подарунок. У мене плани не змінились, я хочу стати рятувальником.
Так. Герой рятувальник року – нагорода для пересічних людей, які не злякалися, не пройшли повз і вчинок яких врятував життя іншим. 10 таких сміливців щороку відзначають у День рятувальника. Не пройшов, а точніше не проїхав повз і Сергій Тимошенко, житель села Гуляйполе на Запоріжжі. Я їхав на роботу з колегою, на проїзну частину вибігла жінка, попросила про допомогу. Будинок палав сильно, так як через парадні двері я не зміг зайти. Я вибив вікно, заліз до будинку. У палаючій будівлі було двоє дітей – 5-річного Артема і 1-річного Женю. Сергій навпомацьки знайшов на підлозі. Виніс на вулицю і дочекався надзвичайників. А сьогодні чоловіка офіційно визнано героєм. Та таким Сергій себе не вважає. Та ні, я не за геройство туди ліз. Я ліз просто врятувати дітей. Нагородження лауреатів цієї премії відбувається вже 18-й рік поспіль у Маріїнському палаці. Переможці – це люди різної статі, віку, з різних куточків України. Нагороди отримали і професійні рятувальники. Не дивно, що у нашому суспільству, в Україні, так багато таких людей. Адже вони мають дуже гідний приклад. Наші рятівники, наші пожежники, наші сапери і всі працівники ДСНС. Не у голівудському кіно, а в нашому реальному житті. Це ж наша робота. І тим паче ми давали присягу служити народу України. Тарас Пилипець, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал «Інтер». З професійним святом столичних рятувальників привітав мер Віталій Кличко. Він також вручив нагороди. Урочиста церемонія відбулася біля КМДА. Туди привезли зразки сучасної спецтехніки. За словами мера Києва, цьогоріч спрямував на оновлення рятувального обладнання 32 мільйони гривень. Я хотів би подякувати вам за відданість вашій справі. Такий непростий час. Такі небезпечні роботи. Не таємниця, що наше місто – великий мегаполіс, і кожного дня трапляється багато надзвичайних ситуацій в нашому місті. І на допомогу завжди приходить висококласна професійна команда. Поезія «Просто небо» у Кропивницькому. Школярі організували вуличні читання віршів. Для цього навіть влаштували у центрі міста сцену, встановили звукове обладнання. За 2 години діти декламували як вірші відомих українських поетів, так і власного авторства. Найбільше звучало про кохання. Цьогорічні читання школярі присвятили Дню міста. Очима ти сказав мені «люблю». Душа складає свій тяжкий екзамен – тихий дзвін гірського кришталю, несказане, лишилось несказане. Тут ми читаємо вірші, закликаємо народ читати та надихати. Перехожі можуть також прийняти участь в цьому заході, читають різних авторів та письменників свої можуть почитати. Легкові, вантажні, елітні, спортивні, сотні унікальних ретро-автівок звезли у Київ на черговий фестиваль-виставку. Шоу це проводять вже в 13-те. Головною темою цього разу став український автопром. Тож, чим хвалились організатори тепер, раритетні експонати вже побачила Ірина Розова. Раритетні Порше, перші мерседеси та майже вся лінійка українського автопрому. Серед вітчизняних карів, що не стали серійними, оця Таврія Ландо із знімним люком над пасажирськими місцями. А є й такі, що відпрацювали десятки років, як оцей ЛАЗ-турист. Автобус з історією від початку возив Олімпійську збірну СРСР, а потім і України. И как рассказывал водитель этого автобуса, который на нем всю жизнь работал, именно на этом автобусе в свое время возили Яну Клочкову, которая стала золотой призеркой. А цей страшний автобус не військовий позашляховик, а колеса кіноіндустрії. Темно-зеленого кольору, без вікон і зі спеціальними позначками. А СЧ-03 усе життя обслуговував кіностудію Довженка, возив піротехніку, а випускали такі машини в Чернігові. Кроме того, завод выпускал огромный спектр, то есть и операторские автомобили, и для перевозки, и гримерки. То есть, все, что нужно было для нужд кино. Это был единственный в Союзе завод, который такое производил. Та це автобус не єдиний кіношний експонат. Пригадуєте одну із культових стрічок середини 60-х. Где этот чертов инвалид? Не шуми, я инвалид.
Ось ця чудо-автівка, або як її стали називати, моргуновка з фільму «Операція І» та інші пригоди Шурика. У двомісному автомобілі-мотоколясці, який герої фільму з легкістю штовхали, всього 8 кінських сил. А цей «Опель» 30-х ще не встигли відреставрувати. Його нещодавно знайшли під Ірпенем. Автівка понад півстоліття простояла в сараї. На ньому ніхто не їздив, але після того, як поставили туди новий акумулятор, машина завелася. І зараз от вона дарує задоволення теперішньому власнику. Є тут і перлини американського та німецького автопромів, які тільки машини не презентували глядачам автоколекціонери. Їх на фестивалі зібралося аж пів тисячі. Не їдьте п'янствовать на шашлик в ліс. Приїжджайте, шашлик є і тут. Но здесь ще є багато цікавих автомобілів. Картошку ви викопали, приїжджайте, віддихайте. Під крилами літаків у музеї авіації раритетні автівки виставляють в 13-те. Утім, організатори натякнули. Зовсім скоро в Києві з'явиться перший музей ретромашин. Його вже побудували, щоправда. Місце поки що тримають у секреті. Ірина Розова, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер. Високий суд Лондону на 90 років засекретив заповіт принца Філіпа. Все задля захисту гідності та репутації його вдови, королеви Єлизавети ІІ. Водночас у королівській родині не стали розкривати деталі заповіту. Це багаторічна традиція. До слова, нині у сейфі голови підрозділу сімейних справ Високого суду Лондона зберігається ще 30 закритих конвертів із заповітами померлих членів королівської родини. Я нагадаю, що принц Філіп помер у квітні на 100-му році життя. А от що для світу вже не секрет, так це нове видання книги рекордів Гіннеса. Я нагадаю, цей збірник щоразу розходиться багатомільйонними тиражами і за популярністю змагається лише із Біблією. Самі ж рекордсмени часто доглатають титанічних зусиль, аби потрапити на її сторінки. Хто та завдяки яким досягненням цьогоріч потрапив до списку світових рекордів? Зараз подивимось. Від собаки з найдовшими у світі вухами до найвищого у світі підлітка. Книга рекордів Гіннеса представила оновлене видання, до якого потрапили нові тріумфатори цієї нагороди. Ось так американка Пейдж Ольсен хизується своїм песиком, довжина вух котрого становить 34 сантиметри. Мене звуть Пейдж, я маю собачку Лу, і так, у неї найдовші у світі вуха. А цей хлопець, який, до слова, теж зі США, подав свою заявку до книги рекордів Гіннеса цілком випадково, а в підсумку отримав визнання. Його зріст – 2 метри та майже 27 сантиметрів. Я гортав книгу рекордів і побачив підлітка, який вважався найвищим. Мені здалося, що, мабуть, він нижчий за мене, а тому я зможу потрапити до переліку рекордсменів. І зробив це. А цей американець Зіон Кларк народився без ніг. Попри це, хлопець почав займатися спортом і зумів встановити світовий рекорд. За менше ніж 5 секунд на руках Кларк пройшов 20 метрів. Для мене це неймовірне досягнення. Я навіть і не мріяв про таке. З самого дитинства я читав і багато дивився, на що здатні люди. А тепер у цій книзі вписане моє ім'я. До переліку рекордсменів внесли й бодібілдерів. Індус Пратік Мохіте зі зростом 1.2 метри став найнижчим у світі бодібілдером. У той час як Марія Вотель і Олів'є Ріхтерс стали найвищими серед жінок і чоловіків відповідно. Мене називають нідерландським велетнем. Мій зріст 2 метри та 18 сантиметрів. І я потрапив до книги рекордів Гіннеса як бодібілдер. А це Елізабет і Катерина, і вони потрапили до книги рекордів теж завдяки своєму росту. Дівчата найменші у світі двійнята. Їхній зріст близько 128 сантиметрів. Усі учасники зазначають, щасливі, що мають змогу ввійти до світової історії. Та сподіваються, що люди ніколи не перестануть дивувати одне одного. Володимир Кулаков, телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Приємного вечора. Побачимось.